Нам потрібно було комусь допомагати. Була така потреба, велика потреба. І ми зрозуміли, що вже переселенцям і так допомагають, а в лікарні вони просто лікарні не справляються з таким напливом поранених хлопців. Ми прийшли до лікарні і поняли, що тут їжа це таке, це мінімум, що ми можемо дати. Звичайно, це класно, але тут і так хорошо зараз кормлять. Але ми з ними постійно на зв'язку. Треба стрижка. У нас дівчата перукарі, група наші бджілки перукарі. У нас група є наші водії, які возять їх в банк рішати свої проблеми. У нас є стоматолог, якого от сьогодні, наприклад, теж до стоматолога веземо. Плюс перешиваємо одяг якийсь для них. Я всіх запрошую. Хто що вміє, долучатися. Вмієте ви стрижку? Будь ласка. Дзвоніть. Вмієте ви шити, теж дзвоніть. Може ви вмієте там малювати гарно і проводити майстер-класи, теж дзвоніть. Якщо співати гарно вмієте, теж дзвоніть. Ми вас всіх пристроїмо. Допомога на напрямку психвідділення, вона справді дуже специфічна. І не завжди виходить, знайти контакт, але тоді, коли вдається, то, звісно, це про те, як комунікувати в палаті, навіть коли не одна там людина, бо зазвичай в наших палатах немає індивідуальних палат, і тому треба відповідно всіх залучати до цієї розмови. Це певним чином і цікаво, і складніше. Але зазвичай це такі розмови досить легкі, ми не залазимо в глибину, тому що для цього є фахівці, а наше завдання порозмовляти на якісь звичайні побутові там питання. Чи я розумію, що це величезна справа спільна, волонтерів, підтримки духу нашого і нашого волонтерського, і наших захисників. Тому я закликаю кожного теж долучатися до таких ініціатив. Це тут склад для дівчат-помагаторів, тут продукти, які вівторок вони забирають, і потім з них готують. Тут все – від олії, борошна, різних каш, горошок, кукурудза, є готові салати, якщо не встигли. Ну і все-все-все для військових. В принципі, тут є і для фронту, але оскільки армія, слава Богу, не голодає, то тут продукти зараз для військових, які поранені, перебувають в закладах Ужгорода. Ми рухаємо.